До кримінальних новин. У Дніпровському районі затримали банду, яка вчиняла озброєні напади на заможніх городян. Чотирьох активних членів угруповання, а більшість з них раніше засуджені, затримали одночасно. Спецоперацію провели бійці КОРДу. Слідчі встановили, протягом останніх 6 місяців зловмисники скоїли до десятка нальотів. Після обшуків у помешканнях та автомобілях підозрюваних правоохоронці вилучили пакети із наркотиками, 5 пістолетів, ножі, бронежилети, балаклави, рації, кастети та інші речі, які використовували для скоєння злочинів. До кінця розслідування спритники, вік яких від 25 до 30 років, триматимуть в умовах СІЗО. У 4 членів зазначеного угрупування вилучено вогнепальну зброю, а також останнім повідомлено про підозру за статтею 187 частиною 2. Санкція статті передбачає позбавлення волі терміном до 10 років.